Ще й досі не підписали декларацію з лікарем. Це означає, що ви автоматично позбавили себе цілої низки медичних послуг, які б могли отримати у державній лікарні. Справа у тому, що Кабінет міністрів України скасував червоний список. Тобто фінанси на тих людей, хто ще не підписав договір, у медичні заклади не надходитимуть. Інакше кажучи, ви не отримаєте направлення до вузькоспеціалізованих медиків, не зможете отримати офіційний лікарняний та скористатися програмою «Доступні ліки». Медичну допомогу без декларації не дадуть лише в екстреному випадку.